Не помітив, як зникли 324 дерева. Лісник одеського лісничого господарства цілий рік не бачив, як вирубуються дерева на своїй території. Тимчасова сліпота, у якій підозрюють чоловіка, вартувала державі півтора мільйона гривень. Здобич браконьєрів стали більше трьох сотень дерев, серед яких верби, клени, ясени та шовковиці. Слідчі вирішують питання про відсторонення лісничого з посади та обрання запобіжного заходу. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.